Я вважаю, що нічого такого цікавого в Лозі зараз не буде. Чекай, дай я скажу. Просто нічого цікавого, скоріше за все, в Лозі не буде. Тому іди в зал і кайфуй разом з всіма людьми. Я сьогодні перший раз записую. Переживаєш? Ні, ні. Хоп! Слепо-кура! Ёбнуть, блядь. Дуже сильно хвилююсь, не хочеться, щоб люди... Я хочу ригати. Зйомка нашого туру, фактично, всього. Зараз головне не обісратися. Хочеться реально дати жарку за все те круте відео, яке ми викладемо на YouTube, і ви його там подивитеся. Люди пішли на Вахнича, на Дзюнюка, на Дмитровича, на комедію, на гумор. І це дуже тішить, що в нас з'являється своя чітка аудиторія. Всім привіт, всім добрий вечір! Так, товариство, доброго вечора, добрий вечір, Львів! Добрий вечір, українці, добрий вечір! Привіт!